Всім доброго дня! В ефірі знову «Нова доба» з політичними розмовами в резиденції. І у нас в гостях сьогодні Олександр Радуцький. Добрий день! Мені приємно з вами знову зустрітися і поділитися своїми думками. Сьогодні б я хотів би поспілкуватися про наше стратегічне підприємство, комунальне підприємство «Черкасиводоканал», тому що чергове виникають дуже серйозні проблеми, які можуть рано чи пізно стосуватися кожного мешканця нашого міста. Дійсно, на сьогодні є дві позиції. Є позиція водоканалу, є заява Азоту. Я б хотіла все-таки, щоб ви зробили для черкасців аналіз, наскільки є катастрофічна ситуація і чому має рацію водоканал, на вашу думку, от аргументовано. Ви знаєте, я завжди звик порівнювати з іншими містами, тому що там же також живуть люди. І дуже схожа ситуація є місто Рівному. Там також є Азот. Там також є Азот, там також є очисні, і там також є Рівненський водоканал. І абсолютно рівні умови такі ж самі, як у нас в місті Черкаси. Але я жодного разу не чув про те, що у Рівненського водоканалу і, скажімо, Рівненського Азоту є якісь проблеми між собою. Там іде абсолютна співпраця, розуміння. Там не з'являються ніякі додаткові пункти в угодах, згідно яких, я вже зараз прийду на наш водоканал, згідно цих додаткових угод, можуть виникати штрафні санкції. Директор комунального підприємства «Черкасиводоканал» Сергій Овчаренко орієнтовно прорахував, що якщо він пише цю угоду, то десь додатково він має сплачувати буде штрафних санкцій 25 мільйонів гривень кожний місяць. За рік це 300 мільйонів. Щоб ви розуміли, це мільйон євро. Це навіть кошти, які не є в тарифі. Це навіть кошти, де не затверджені НКРЄ. Щоб ви розуміли, ця послуга, вона ліцензійна. І якщо виставляються якісь розрахунки щодо очисних споруд нашому комунальному підприємству «Водоканал», а я вважаю, що це місто Черкаси, виставляються такі рахунки, то вони мають бути обґрунтовані, і НКРЄ затверджує цей тариф. На даний час, на рік, ця сума складає близько 60 мільйонів гривень. Кожний місяць десь близько 5-5,5 мільйонів водоканал має сплачувати за очисні. Але чомусь керівництво ПАТ «Азот» вважає, що це мало, і вони вирішували цей пункт угоди додати ще пункт про те, що якщо будуть скидувати за завищеними конгулянтами, які там будуть, а це формальдегід, да, скидувати на очисні, на Азот, то штрафи мають бути саме таких розмірів, 25 мільйонів на місяць. Я вважаю, що це, по-перше, неправильно, тому що за 20 років користування Азотом, яким було передано на утримання наші очисні, вони жодної копійки не втратили, не на реконструкцію не було затрачено, на те, щоб модернізувати їх, щоб зменшити якісь там обсяги, скажімо, тих навантажень, які на даний час вже в зв'язку з тим, що все міняється, да? Якщо у нас вже нові технології, і можливо нам не потрібно вже в той кількості розмірі очисні обслуговувати, втрачати такі енергоносії, тому що вони все одно лягають на плечі мешканців нашого міста. Вони навіть не вийшли жодного разу на якісь інвестиційні угоди разом з містом, як це робить ТЕЦ. Дає якісь, щоб затверджували інвестиційні угоди на сесії Черкаської міської ради по заміні там тепломереж тощо. То Азот цього не зробив. Він жодного разу не прийшов до міста і не сказав, що ми готові там інвестувати в реконструкцію цих сетів, давайте ми разом з містом подумаємо, як це краще зробити. В свою чергу Азот вирішив просто наказати наше комунальне підприємство «Водоканал», а відповідно мешканців нашого міста,
на 25 мільйонів на місяць. А чому, на вашу думку, от саме так складається ситуація? Я вважаю, що це тиск на керівника комунального підприємства, бо постійно людині погрожують звільненням. І ми вже знаємо, що протягом останніх, мабуть, 3 роки вже 2 рази готувалася, скажімо так, міською владою Анатолієм Васильовичем саме такий поштовх до того, щоб змінити керівництво. Але люди вставали, відстоювали в першу чергу інтереси водоканала, свої інтереси, розуміючи, що їм треба, щоб цей керівник залишився. Тому що будь зараз хто-небудь інший замість Овчаренка, угода була б ця підписана, і вже за рік комунальне підприємство вже заборгувало б 1 мільйон євро азоту, тому що реальних коштів немає. В тарифі цих коштів немає. Це, виходить, азот отримував би за чистий прибуток шляхом штрафних санкцій, які він готовий буде робити до мешканців нашого міста, до водоканалу. Тому в даній ситуації я абсолютно підтримую Сергія Овчаренка, який подав протокол розбіжності і сказав, що він таку угоду підписувати не буде. Мені дуже незрозуміла позиція Анатолія Бондаренка, який вчергове загрався в політику. Він навіть не хоче зрозуміти наслідки, які може отримати місто Черкаси. Ми знаємо, що у ПАТ «Азот» зараз є дуже серйозні проблеми. Ми знаємо про те, що «Обленерго» подало господарський суд на санацію цього підприємця в зв'язку з тим, що ПАТ «Азот» заборгував «Обленерго» 1,8 мільярда гривень. Уявіть собі. Ми знаємо, що порівняно з 2019 роком, є такі цифри, кінець 19-го року і кінець 20-го року, грудень 20-го, звільнилося майже 700 людей. На даний час на Азоті працює десь близько 2700 людей, порівняно з тим, що раніше там було 5 тисяч. А за часів, як згадати, Радянського Союзу, там працював взагалі 15 тисяч мешканців нашого міста. Це за ті часи. Але ще 5 років назад на Азоті працювало 5 тисяч людей, зараз уже 2700. Тому у підприємства зараз є проблеми. І замість того, щоб дійсно сідати за круглий стіл, проговорювати проблеми, можливо, навантаження, яке отримує зараз за рахунок, як каже ПАТ «Азот», що їм невигідно мати очисні, то вони мають їх передати на комунальне підприємство «Водоканал», на баланс міста Черкаси. При цьому ми знаємо, що очисні споруди, вони є державні. І все, і проблем ніяких не буде. Якщо є навантаження якесь, які вони кажуть, що їм невигідно це робити, хай вони передадуть. І це дуже важливо і правильно, коли стратегічні такі об'єкти, як очисні споруди, завдяки яким місто Черкаси існує в першу чергу, воно тоді правильно, що воно буде знаходитися у місті Черкаси. Це питання досить резонансно обговорювалося в соціальних мережах. В коментарях пересічні черкащани писали абсолютно різні думки, але всі дуже стурбовані цим питанням. Наскільки дійсно от катастрофічна ситуація для пересічної людини? Пересічна людина, в першу чергу, по-перше, це дуже серйозно. Тому що після того, як протокол розбіжності Сергій Овчаренко не підписав, ПАТ «Азот» вже, керівництво ПАТ «Азот» подало в суд на водоканал господарський про те, щоб вимагати підписати цю угоду. І якщо суд прийме рішення, що Овчаренко, як керівник підприємства, має підписати цю угоду, або хто будь-інший, то відповідно водоканал має буде сплачувати 25 мільйонів орієнтовно кожен місяць. При цьому це додатково до тих тарифів, які 60 мільйонів на рік вони вже сплачують. Відповідно, грошей у міста Черкаси немає, водоканалу немає. Відповідно, з кого їх брати? З мешканців нашого міста. Тоді ці затратна часть може лягти на мешканців нашого міста, а це означає, що за воду, водовідведення, водопостачання ціни виростуть в 3 рази. Не дуже приємна перспектива. Які шляхи? От ви сказали, що один із варіантів ймовірної передачі з державної власності у комунальну власність міста.
Чи що для цього треба? Воля власників азоту, політична воля нашої депутатської спільноти? Навіть не депутатської спільноти, це має міський голова, як людина, яка відповідає за ситуацію в місті Черкаси, яка є основним розпорядником коштів в місті Черкаси за 42 статтю Закону України про місцеве самоврядування, та керівник ПАТ «Азот», вони мають прийняти таке рішення, звернутися до Кабміну, сказати, що ті ми готові прийняти, а ті ми готові віддати. І, в принципі, технічно це можна зробити дуже елементарно. Але ми будемо вже розуміти, що водоочисні будуть знаходитися у нас, і відповідно вже азот буде сплачувати водоканалу той тариф за користування очисними. А це на даний час є та ж сама цифра, вона на даний час константа, це 60 мільйонів гривень. Оці 60 мільйонів гривень, які отримає, говоримо, в перспективі водоканал, чи достатньо їх буде для модернізації очисних споруд? Я думаю, що це буде недостатньо. І що є два етапи, два моменти, де можна взяти кошти. Це кошти, які можуть бути Європейського банку. Багато зараз є саме програм, якщо це стосується екологічні проекти. Проекти, то відповідно, можливо, десь без відсоткові ми можемо отримати ці гранти і зробити реконструкцію цих очисних. Другий момент – це є бюджет розвитку, загальний фонд міста Черкаси, який дуже-дуже дійсно він серйозний. На даний час, я думаю, що можна один рік направити кошти і пояснити людям, що ми зробимо ямочний ремонт, що ми будемо, такі всі послуги у нас і залишаться, але давайте ми зараз ці кошти, їх у розмірі там 300 мільйонів, допустимо, можемо направити на реконструкцію цього об'єкту. І це теж можливо зробити. Все це, знаєте, залежить від того, чи є таке бажання. Такого бажання наразі нема не у Бондаренка, не у керівників ПАТ «Азот», з одної тільки причини, я вважаю, що є якась зацікавленість. Я ще раз скажу, що ці гроші – це чистий прибуток підприємства, приватного підприємства ПАТ «Азот». Я сподіваюся, що наші з вами зустрічі, публікації в інших медіа сприятимуть вирішенням цього питання у позитивному ключі для всіх містян. Знаєте, вода камінь точить, да? Є таке. І саме водоканал, він має сточити цей камінь порозуміння між керівництвом ПАТ «Азот» і водоканалом. І більше вам хочу сказати, що я готую як депутат обласної ради, який був обраний по місту Черкаси, по Соснівському району, буду звертатися до губернатора, до пана Скічка на сесії обласної ради, про те, щоб він створив комісію, хай він головує на цій комісії, запросить правоохоронні органи, тому що вважаю, що ситуація може статися криміногенною по місту Черкаси в зв'язку з цими проблемами, які є на ПАТ «Азот». Пусть запросять керівників «Азоту», водоканалу, керівництво міста, депутатів. І хай громадськість, це все публічний спосіб буде проведена ця комісія, щоб було достатньо зрозуміло з експертними оцінками, що дійсно стратегічно і важливо для міста Черкаси очисні споруди отримати у власність. Тоді оцих всіх проблем вже існувати не буде. Не буде цих 25 мільйонів, не буде сплат 60 мільйонів на рік ПАТу «Азоту». Це вже буде проблеми міста Черкаси, а гроші у нас на це є. Мені дуже сподобалася фраза, яку ми обговорювали перед нашою розмовою, що що ж все-таки життя? Азот – це життя чи вода – це життя? То от з нашої розмови я бачу, що вода – це дійсно першочергове. Так, воно є першочерговим. І навіть коли будувалося це місто Черкаси, і будувались очисні, то вони очисниці будувалися не для ПАТ «Азот», вони для того, щоб очищалася, скажімо, та агресивна середа, яка потім потрапляє в Дніпро, яким потім користуються мешканці нашої області. І це дуже є важливим, щоб ці очисні зробити нарешті їм реконструкцію. Якщо не може ладу дати азот, то Черкаси ладу цим очисним дасть обов'язково.
політичними розмовами та прогнозами ми, як завжди, спілкувалися з Олександром Романовичем Радуцьким у затишному і приємному місті, яке називається ресторан-резиденція. Дякуємо за гостинність, дякуємо за увагу.